У цій напівзруйнованій будівлі під час обстрілу перебували жителі сусідньої Павлівки – 18-річна Вікторія та 17-річний В'ячеслав. Ракета влучила в 10 метрах від споруди. Обидва загинули на місці. Ми їх знали. Ми з ними тут знали. Так. Всі разом знають, як село. Всі добре знають. Слухайте, а як так вийшло, що вони тут вночі опинилися? Вони Пасху йшли. Вони пішли сюди. Там кошик валявся, Пасха. Ну, по логіці, вони ж були з кошиком, це їхній був кошик. То, а тут вони, ну, вони дожили, може, вони тут гуляли собі, ждали це все. Не. Ну, ми зранку переїхали сюди. Ми їх ще бачили. Бачили. Я вискочив з хати, було десь 2:15, то я вже бачу, як по снігирьовці вже там працювали. Не знаю, може трошки радше. За декілька годин я їх бачив у центрі села. Скільки це було? Десь біля 12 години. Я поїхав спати, а вони сюди пішли. Трошки так оговтуємося після того, як було. А тут оця сьогоднішня ніч, це взагалі страшно. Дуже страшно. Тільки в місто Снігурівка безпосередньо було зафіксовано десь 11 прильотів системи С-300. Зруйновані, поцілили школи, лікарня. Це стало, зачепило трохи і приватний сектор, багатоповерхівки безпосередньо. Міни били. Теж було страшно. Ну, як-то, ну, такого вот, такого вот не було. Я тільки це бачила по телевізору. А тут на тебе, прямо ось все, на глазах. Так. Ужас. Це просто ужас. У нас такого не було раніше. Оце перший раз. Ну, саме перше, це авіаційні бомби були на Октябрьській. А це от. Ну, це дуже страшно. Тим більше у нас в Снігирьовку поприїжджали, з дітьми поприїжджали. У нас же стільки народу. Там страхіття, там все розбите, все буквально. Куди вони били, по кому вони били. Ми їх не звали сюди, щоб вони прийшли нас отак освобождати. От чого вони нас освобождали? Оце камні летіли через сюди, через кришу, і оце тут все такими великими камнями, це тут розкидано там, там. Ну, вже повбирали ми просто, вже. Бо зарево таке пішло. От туди з 4-ї школи пішло зарево. Ну, там три було, а потім вже тут почало як бить нас сильно, то в хаті все летіло. Летіло і туди, от тут вікно вибило, там вікно вибило, зверху, то, ну, коротше, все повибивало. Всі вийшли на роботу, всі працюють. Зараз швидко створили штаб з реалізації наслідків обстрілів людям, тим, хто потребує покрівлю, ремонтні набори,
зараз видаємо, забезпечуємо, намагаємось забезпечувати, скажімо так. Енергетики працюють щодо відновлення лінії електропередач.